Делегація з тимчасово окупованого міста Мелітополь сьогодні завітала до Луцька. На зустріч з міським головою Ігорем Поліщуком прийшли його мелітопольський колега Іван Федоров, народний депутат України Сергій Мінько, ректор Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного Сергій Кюрчев, а також представники бізнесу. Сторони обговорили можливості залучення представників бізнесу з Мелітополя до нашого міста, створення нових робочих місць, реалізацію спільних нових грантових проєктів, а також співпрацю в освітній сфері.